Освітньо-культурний простір Коломиї від минулого до сучасності. Із нагоди 30-річчя Незалежності України і 780-річчя Коломиї у Національному музеї відбулася зустріч за круглим столом. Із доповідями виступили науковці Коломийського інституту Юрій Плекан і Микола Васильчук, працівники музею Катерина Каркадим і Леся Пискор, журналістка Валентина Близнюк, голова Коломийської просвіти Василь Глагулюк та секретар просвіти Ольга Руданець. А ще презентували видання «Горисвіт». Наш сьогоднішній такий круглий стіл має таку тематику про освітній простір Коломийщини. В такому часовому поясі це 300-річчя від Дня проголошення, відновлення української державності. Ми б хотіли кілька слів поговорити про досягнення коломийської освіти різних рівнів. Середньої, спеціальної освіти та вищої освіти протягом цих років, про наукові досягнення наших краян і співпрацю вищих навчальних закладів, інших навчальних закладів з музейними працівниками, як музеї, Національного музею Гуцульщини на Покуті імені Комаринського, так і іншими музейними установами нашого краю. Учасники зустрічі за круглим столом у Національному музеї – це науковці Коломийського навчально-наукового інституту, співробітники музею та громадськість міста. Саме інститут та музейники зініціювали таку розмову, розповідає викладачка закладу Галина Волощук. З цікавими доповідями сьогодні виступить Юрій Плекан, Микола Васильчук, пані Леся Пискор, музейниця. І також Катерина Каркадим. Мова йтиме про першу окружну школу Коломиї, про Коломийський навчально-науковий інститут, так і доповідь звучатиме від окружної школи до Коломийського інституту. Адже ми знаємо, як розвивалося навчання, як розвивалася освіта в нашій Коломиї. І наша Коломия завжди була таким своєрідним культурним і освітнім простором. Не тільки, власне, на теренах нашої Коломийщини, Франківщини, але й України, можливо, і за межами України. Також будуть цікаві доповіді про Народний дім, буде доповідь про культуру, про мистецтв і про музей. І також розкаже Василь Петрович про вплив і розвиток власне просвіти Коломиї від її зародження і до сьогодні, власне, для Коломиї і для розвитку Коломиї. У межах заходу просвітянин Зиновій Винничук і завідувачка другої бібліотеки Руслана Копильців презентували коломийський часопис «Горисвіт». Це третій номер загалом, але перший випуск 2021 року через карантин. Це часопис про молодь і для молоді, розповідає автор і куратор видання Зиновій Винничук. Чоловік усе життя присвятив справі навчання дітей, адже працював учителем української мови і літератури. Зараз наставник молодого покоління творить і працює для України, докладаючи багато зусиль. Співпрацюємо з Коломийським інститутом, з кафедрою філології взагалі з інститутом і з Галиною Волощук, яка крім того, що вона викладач, вона науковець, вона ще просвітянка, яка активно працює. І в рамках молодої просвіти ми співпрацюємо з пані Галиною, з кафедрою філології, з інститутом. І цей матеріал присвячений 150-річчю з дня народження Василя Стефаника. Так само присвячений він 20-річчю з дня створення у Коломиї філіалу Прикарпатського національного університету і, зокрема, Інституту Коломийського. Ну, є там так само презентації наукових праць Миколи Васильчука. Наші розповідається про діяльність інституту за ці роки, про студентську молодь, про її активність. Так само є там і частка моєї праці. Значить, вийшла друга моя збірочка «Українське слово». І була презентація спільно з студентами, спільно з громадськістю, з поетами, письменниками. І теж є про цю подію. Значить, взагалі стараємося події, які значущі, повні, які цікавлять громадськість. Ще одна презентація відбулася у музеї з нагоди 780-го дня народження Коломиї. Науковці інституту створили подарунок містові – настільну гру «Секрет Коломийської ратуші». Автори проєкту – Ольга Русакова, Олександр Солецький, Галина Волощук. Мапу намалював коломийський художник Вадим Дудін. Книгу до гри написав краєзнавець і літературознавець Микола Васильчук. І за сприяння Коломийської міської ради, зокрема голови Богдана Станіславську, у вересні Коломия отримає 100 примірників цієї настільної гри. І спробують учні та всі бажаючі зіграти в цю гру. Галина Досин, Ігор Ковлюк, події НТК.